А от лист, який отримала Надія, нібито від Петра Порошенка, виявився підробкою, повідомив її адвокат Марк Фейгін. Розповідає, що отримав дзвінок від генконсула України у Ростові-на-Дону Віталія Москаленко, який попередив, що такий лист готується. Відтак, коли я отримав його на електронну адресу, не мав підстав сумніватися у його справжності. Фейгін вважає, що це спецоперація з дискредитації Надії Савченко та української влади. Його колега Микола Полозов каже, що це була реакція Кремля на світову підтримку українки. За цим всім стоять російські спецслужби, це совершенно очевидно. Головна їх ціль – дискредитувати все, розумієте? Коли йде така тяжка ситуація для Кремля, коли роблять заявлення різкі западні політики, коли відбуваються масові демонстрації в підтримку надіжди, Кремль вынужден извиваться, он вынужден пытаться все погасить такими волнами антиинформации, да, какой-то дискредитирующей информации. Петро Порошенко жодних листів Надії Савченко не писав. Про це повідомив телефоном агентство «Уніан» прес-секретар президента Святослав Циголко. Він сказав, що Порошенко усно передав слова підтримки Надії через її сестру і матір.